Вітаю на каналі ТВ5. Тема дня. Сьогодні говоримо про децентралізацію. У нас в студії наш постійний експерт з цих питань, регіональний консультант Асоціації міст України Маргарита Трипольська. Маргарита, вітаємо вас. На 30 червня ЦВК призначила перші місцеві вибори в 4 ОТГ Запорізької області. Ці вибори мали відбутися ще минулого року. Давайте нагадаємо, чому це не сталося. Ну, так, дійсно, виникла така ситуація, що вибори мали відбутися ще 23 грудня 2018 року. Ці вибори були дуже довгоочікувані, тому що 8 наших громад, які були утворені протягом 2018 року, ще очікували ці вибори у жовтні 2018 року. Потім дуже погано працювала Центральна виборча комісія, змінювався її склад, вибори не призначалися, і останній шанс провести ці вибори в 2018 році було саме на грудень місяць. І на 23 грудня ці вибори були призначені. Вже був розпочатий виборчий процес. Тобто ми були на 100% впевнені в тому, що ці вибори відбудуться, що ці громади вже з 2019 року запрацюють. Але виникла така ситуація, всі ми пам'ятаємо, що було введено воєнний стан в 10 областях України, і серед них була і Запорізька область. Тобто нам так дуже не пощастило. І саме через введення даного воєнного стану, а саме законодавство передбачає, що під час режиму, правового режиму воєнного стану, не можуть проводитися вибори. І було зупинено виборчий процес, вибори 23 грудня не відбулися, і ці громади, фактично, вони зависли у повітрі, тому що вони фактично вже утворені на паперах, але працювати вони не можуть, тому що вони не об'єднані територіальні громади, не пройшли перші місцеві вибори. І тому, дійсно, така ситуація, вона виникла вперше, і продовжити той виборчий процес, який вже був розпочатий, тобто навіть були сформовані комісії, які працювали над цими виборами, були подані кандидати на голів, на депутатів, але законодавство не передбачає можливість продовження вже розпочатого і зупиненого виборчого процесу. Тому саме для цього необхідно було призначати нову дату виборів. Ми дуже сподівалися, що це буде, наприклад, навесні. Але навесні це не відбудеться, дійсно. Там були вибори президента. Так, хоча, можливо, і було б доцільно одночасно з виборами президента провести, це певна економія коштів, але все ж таки лише зараз Центральна виборча комісія прийняла відповідне рішення, і ми дуже очікуємо, що саме 30 червня ці вибори відбудуться. Ви згадали, що 8 громад Запорізької області очікували на вибори, а зараз призначені тільки в 4. Чому так сталося? Так, ми також дуже були здивовані даним рішенням Центральної виборчої комісії, тому що ми знаємо, що 8 громад чекають виборів. І коли почали розбиратися, виявилася така ситуація, що Центральна виборча комісія, коли приймала дану постанову, вона приймала до уваги ухвалу Київського окружного адміністративного суду щодо забезпечення позову. А ситуація така, що один із народних депутатів, він оскаржує наразі в судовому порядку рішення про добровільне об'єднання територіальних громад і низку інших питань, саме щодо 34 об'єднаних територіальних громад. Серед них 4 в Запорізькій області. І саме ці 4 громади, вони не увійшли у постанову щодо призначення виборів на 30 червня. Тобто це 4 громади, вони малочисельні, невеличкі і за розміром, і за чисельністю населення, але всі вони дуже сподівалися на те, що ці вибори вони будуть і що вони почнуть працювати. А з якої причини оскаржує депутат, невідомо? Ну, там дуже багато причин. Він вказує на те, що не дотрималися законодавства, коли приймали певні рішення. На позицію Міністерства регіонального розвитку, провідних експертів у сфері реформи місцевого самоврядування, децентралізації влади, Асоціації міст України. Цей судовий позов, він абсолютно протирічить, вимоги його протирічить законодавству. Але, як ми бачимо, у нас так працює судова система, Центральна виборча комісія мала брати до уваги саме цей запобіжний захід щодо зупинення рішень про добровільне об'єднання територіальних громад. І виникла така ситуація. На жаль, 4 громади – це Андрівська громада Бердянського району, Любецька громада Новомиколаївського району, Малинівська громада Голіопільського району. І Новомиколаївська громада Токмацького району – це 4. На жаль, така ситуація. Давайте поговоримо про ті громади, де вибори відбудуться. Все
все ж таки, чи отримують ці ОТГ фінансові преференції, які передбачені законом вже цього року? Тут виникає також дуже цікава ситуація. Коли ці вибори мали відбутися 23 грудня, ці громади увійшли до державного бюджету як окрема громада. Ми розуміємо, що всі громади, вони не просто так об'єднуються, вони дуже хочуть отримати фінансові ресурси. Не розраховують фінансові на ці гроші, преференції, так. Тому що жителі громади, їм все одно, громада не громада, вони хочуть певних змін. А зміни зробити без коштів – це неможливо. Вони хочуть нові дороги, відремонтовані там ФАПи, амбулаторії, школи і тому подібне. Так, це те, що їх турбує. А що може зробити громада, якщо її бюджет залишається фактично як у звичайної сільської, селищної, міської ради? І тому виникла ситуація, що вони мали отримати ці кошти, якщо б ці вибори відбулися саме в грудні, вже без 1 січня вони б отримали всі ці фінансові ресурси. На жаль, зараз їх немає в державному бюджеті на 2019 рік, і отримати ці кошти вони зможуть лише з 2020 року. А це означає, що вони зможуть нормально пропрацювати лише десь половину року, і знову ж таки ми розуміємо, що в 2020 році відбудуться чергові місцеві вибори, і ці громади знову ж таки підуть на вибори. Тобто вибори за виборами, і можна дискутувати з приводу того, чи потрібно це взагалі. Чи доцільно взагалі. Якщо б вони хоча б цей рік попрацювали, так вони змогли би показати певний результат, щось зробити, а що вони зможуть зробити за півроку? Майже нічого, я так гадаю. 24 квітня уряд затвердив розподіл субвенцій на формування інфраструктури ОТГ 2019 року. Знову ж таки, питання, чи отримують ці громади, ці чотири громади, цю субвенцію? Так, таке нещодавне рішення Кабінету міністрів, щорічно розподіляється дана субвенція. Ми повинні розуміти, що є саме основні кошти, кошти бюджету, які отримує об'єднана територіальна громада на рівні міст обласного значення. А субвенція на розвиток інфраструктури – це такі додаткові кошти, які дозволяють зробити певні життєво необхідні проекти для громади додатково. І, на жаль, знову ж таки, ці чотири громади, вони не попали до цього переліку через те, що не відбулися вибори. Вони можуть претендувати на дану субвенцію лише з 2020 року. Але хочу зазначити, що на цю субвенцію можуть розраховувати і здійснено розподіл між 44 громадами Запорізької області, включає одне місто обласного значення, це Бердянський, який приєднав до себе саме дві суміжні сільські громади. Кошти – це достатньо великі по Україні, це 2,1 мільярди гривень. Для Запорізької області це майже 133 мільйони. Але з іншого боку, це та проблема, на яку ми неодноразово Асоціація міст України звертала увагу, що коштів недостатньо. Якщо ми подивимося на перший рік роботи перших шести громад, то було коштів в два рази більше фактично для громад. Тому що з кожним роком громад стає більше. В перший рік було 159, зараз їх 806. І по Запорізькій області 6 і 44. А кошти, вона в два рази збільшилася. Але цього недостатньо. Але вони не можуть претендувати на ті самі кошти, які отримували громади перші. Хоча я читав, що Запорізька область четверте місце посідає в Україні за сумою цих коштів. П'яте місце саме за субвенцією займає. Це достатньо великі кошти. Але, на жаль, просто якщо ми бачимо ті громади перші, вони кожен рік отримують ці кошти. І ті громади, які утворилися пізніше, вони не в рівних умовах. Тому що вони менше грошей отримують. І з кожним роком їх стає менше, менше, менше. Тобто виграли ті, хто були перші. І наостанок таке питання, якщо можна дуже стисло, про формат існування громад у майбутньому. Чи залишиться громади, які вже були утворені після чергових місцевих виборів 2020 року? В якому форматі? Так, уряд затвердив план змін, і ми розуміємо, що може виникнути така ситуація, що буде введена мінімальна чисельність для громади. У нас на сьогоднішній день в Запорізькій області є досить невеличкі громади, це 1500 населення. І ми розуміємо, що може бути укрупнення. Наразі така ситуація відбувається, що деякі рішення, вони затягуються щодо прийняття, їх не приймають
приймаються закони, немає у нас закону про засади адміністративно-територіального устрою, але якщо він буде прийнятий, буде встановлена мінімальна чисельність для сільської громади, і тоді ми розуміємо, що буде укрупнення вже тих громад, які... Як ви бачите, якою вона повинна бути? 10 тисяч, 20 тисяч? Експерти говорять про те, що не менше, ніж 5 тисяч хоча б це було. Якщо ми бачимо громади 1500, ми розуміємо, що хоча б вони спроможні на сьогоднішній день, все в них гарно, але вони не дотягують саме до того показника, щоб це було не просто така нормальна робота, щоб це був розвиток. Розвиток саме у згуртованості. Що ж, дякуємо вам. Тож, про вибори громади говорили сьогодні. І у нас в гостях була Маргарита Трипольська, регіональний консультант Асоціації міст України.